ducks. Скажи немашки на сьогодні. Aloha! And welcome to the Waikiki Inn. Waikiki Inn. Would you care to register, sir? Бен Франклін. Oh. $100, давай і заселяємо, дружище. We have a continental Aloha. Breakfast from 7 to 9 in the Tiki Lounge. A happy hour is from 5 to 8 in the Tiki Lounge. Mai Tais are 2-for-1, pina coladas are... Anything less festive. Can I bring a bottle to your room, Mr. Franklin? Something brown. Віскаря хочу. Yes, sir. Давай віскаря мені. Так. Скажені монашки в нас тут. Так, продовжуємо проходити Hitman Absolution. Вийти. Звідси треба ще вийти. Стоїть всього. Хочеш? Не хочу. Щось не розумію. Що ти від мене хочеш? Алло. Ні, ну я не розумію, що воно? А, блін. Нарешті. Нарешті до Петра. Що у нас по інстинкту? Що за маскировка? Хорош. Свій костюмчик привичний. Ліквідувати це. Я поняв. Ховаємося. Ховаємося. Іде одна прибацана. 5 монашок нам треба ліквідувати, яких послали нас вальнути. П'ять монашок довбаних. Ну то не люди. Man, we have a parcel in the parking lot. Mark for pickup. Over. Strike team, retrieve 47's body. Cleanup crew, take care of any survivors. Move out! Давай. Рухайтесь. Хай вони там йдуть. І зараз, по-моєму, я можу акуратно вилізти. Bring me 47's remains. If the body is too scorched to identify... Щось якийсь проглюк був. Так, її... Акуратненько позбавляємося від тіла. Все. Хорош. Так, там є сейф, заодно треба засейвитися. Є. Хорош. Мінус один, як то кажуть. Так. Okay, listen up. We follow the public operations protocol, section 3. No survivors, no bodies, no trace. Total spring cleaning. Not exactly Deep Blue Hero stuff, I know. But orders are orders. Just get it done and pretend it never happened. That is all. Move out. Так, я не розумію, для чого мені оця фігня, але я візьму її. Ну, блін, ідуть прямо сюди.
Так, акуратненько. Тих. Не пали. Не пали. Той палить. Не надо палити мене, не надо. Так, акуратненько проходимо. По красоті. Ще би знати, куди тут що йти і що мені робити, то я щось не пам'ятаю. Тут у нас стоїть хер один. Так, він відійшов, а ну давай попробуємо тебе відволікти. What the hell was that? Бля, і там той зреагував. Іди перевір. Sloppy. Бля, а що мені тут далі робити? Nothing alarming. Standing down. Command. Та це фіаско, ні, сюдою явно не треба йти. Це фіаско, сюдою явно не треба йти. Зафейлився, треба іншою дорогою йти. Ну, буду знати. Такс. Треба по Шуріку, поки них тут... Тихо, не треба мене палити. По красоті проходимо. Так, зараз вони тут прочекають і підуть звідси. Так, по-моєму, вони мене не палять. Забираю. То мені пригодиться. Ні, той тут опалить, курче. Треба подивитись, що вони будуть робити, щоб їх відволікти. Так, секундочку. Такс. Треба нам відкин цього чувачка якось. Де перевір? Command, this is janitor. Cleanup is in progress. Hey, who threw this? Please. I didn't see anything. I haven't seen your face. Don't Nothing do here. This. Returning Don't hurt me. Command, I'm wrapping up a parcel in sector 2. Requesting pickup. Over. Ну як ти, блін? Ой, буде тяжко. Find that shooter. Move in. Clip's empty. Roger that. Буде тяжко. Checking in. Gunshot to my... Target hit. Here we go Target again. Буде тяжко, ладно, нехай мене завалять. Open fire! Target is in the clear! Changing clip! Так, будемо пробувати через ту сторону.
забираємо цей крисиний яд. Command, this is Janitor. Cleanup is in progress. Over. Продовжуєш зачистку? І куди ж ти підеш? Надіюсь, не в мою сторону. Зачищальник мій. What the? How did that get there? Ну йди перевір. Надіюся, він його застрілить і далі піде. I'm wrapping up a parcel in sector 2. Requesting pickup. Over. Боже, на тоненького просто. Просто на тоненького, інакше я не скажу. Просто на тоненького прийшов тут чувака. Так, треба рухатись тепер далі. Where did management pick up these women anyway? They make my blood run cold. I hear they're one of Travis's initiatives. He finds them all over the world, apparently. Civil war orphans, domestic abuse victims, convicted prisoners. You name it. He gives them a home, trains them, focuses their rage. Jesus, that Travis. Поки що ховаюся тут. Поки вони там потриндять і, напевно, десь свалять. Так, десь-то вони та й свалюють. Треба подивитися. Ну, попробуємо пройти. Бляха, головне, щоб мені ці не спалили зараз ззаду. По-моєму, не... Ну, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. По-моєму, не спалили. Фух. What? You think that's funny? Well, show yourself. Тут є десь де сховатись? Є, по-моєму. Ховаємося. Ху, ото мені заканало. Наразі. Давай, ти ще й вип'єш зараз цей. Взагалі, чітко. Все, чітко їх машин ядом отруїли. Ambulance arriving in 10. Закривай двері.
Так, треба почекати, нехай вони тут розберуться між собою, щоб зараз не вилізти і не... І тоді можна рухатись на вихід. Ambulance arriving in 10. Та скільки ти тут будеш стояти? Та вже ж перевірив, що вона здохла. John Doe down. Paramedics on their way. Дальше. Не знаю, попробую акуратно вийти. Ambulance on its way. We gotta get going. Попробую акуратненько вийти звідси. Чуть мене там не спалив хтось ще в кінці. Так, ще дві лишилося. What do you mean, no reply? Raise them again. Yes, ma'am. Calling Saints Team 1. Come in, Saints Team 1. Report. Over. Nothing but status. Рухаємося дальше. What was their last location? First floor walkway. Що в нас тут є і що тут мені потрібно? Тут є біта. Тут є біта, та й більше нічого нема. В принципі, мені сюди можна і не рухатися. Так, вона пішла. І, по-моєму, треба рухатися через там ту сторону. Так. А що це таке? Тут щось можна взаємодіяти? А, ні, то нема сенсу. Так, тут у нас хер стоїть, патрулює. Тихо, тихо, тихо. О, власника готелю зловили. This operation concerns national security. The government will, of course, compensate you for the damage. But for the moment, I need you to cooperate. Step over here. Ще зараз завалять того чувака, власника готелю. Блін, ну того хера би мені якось відволікти. А то стоїть, п'ялиться прямо на мене. Як його відволікти, хер його знає. Хоча... О, диви, спалив! Вот мудан! Мой мудак, просто який же ж ти мудак, взяв мене спалив. What do you mean, no reply? Так, хай нас... Може, yes, можна просто пройти? Calling Saints Team 1. Come in, Saints Team 1. Report. Over. I need my pills! I need my pills! Sir, this operation concerns national security. The government will, of course, compensate you for the damage. But for the moment, I need to walk. Step over here. Так, тепер треба добре подумати, як мені їх ліквідувати. Тут буде йти охоронець сюди. Оце, по цьому непонятно, що він робить. Ляха, всюди палять, куди би я не пішов. Взяв, завалив його просто.
Command, no sign of survivors. Over. Да, отут буде тяжка місія. Знову ж таки пройти без цього. Без убивств це буде тяжко. Так, ну чого вони стоять? Так, вона десь рухається. Hey. Checking in. Heard suspicious sound. Check the vicinity. Так, вона пішла. Попробую зараз я відкрити тут. Ах ти мудак. Який же ж ти мудак. What do you mean, no reply? Raise them again. Yes, ma'am. Calling Saint Team 1. Come in, Saint Team 1. I need my pills. Sir, this operation concerns national security. The government will, of course, compensate you for the damage. But for the moment, I need to walk. Hey! What's that? Hey, I think I heard something over there. Check it out. Іди перевір. Бля, він все одно палить в ту сторону. Той паскудник все одно палить в ту сторону. Go back to your dirty place and shoot yourself. Так, ну нам треба ту колонку якось відкрити. І як то кажуть, далі вже від неї рухатися. Взяв, завалив чувака. Ну, мудак же ж. Command, no sign of survivors. Over. Мудак же ж та й все. Так, тут дві тих подруги стоять. Охоронця, по-моєму, немає, да? Так, одна йде. Блін, вдасться мені зробити, ні? По-моєму, вдалося. Так, підривати треба буде, коли цей, коли нікого не буде. Тоді треба буде підривати ту колонку. А взагалі було б в ідеалі добре, якщо б вони дві тут стояли. Тому, напевно, треба дочекатися їх двох. Охоронців не буде, от тоді би було добре. Ну, правда, її одну не хочу підривати, дочекаюся все-таки. Дочекаюся можливості, щоб їх двох укокошити. Що ти там втикаєш? Щось вниз втикає. Втикає там і втикає. Вона там триндить, он, йде назад сюди. Що він там скавалів тому? Ну то бо він скаче повсюди. Так, ну нарешті вони тут двоє є. І треба буде дочекатися хорошої можливості. Кого? Допити таблетку.
Давайте та охорона, коли вже ж ви підете звідси? Ні, бачу, не вдасться підірвати двох. Так, давай. Хорош. Так, одну ліквідував. Одну ліквідував, тепер лишилася друга. That's a negative. We don't have a visual. Target is out of sight. Так, акуратно. Вона вже все-таки ходить з охоронцем. Nothing here. Тепер вон питання, як ту другу укокошити. Spread out. Бо який же ж ти мудак? Let's do this. Який же ж ти мудак? This ends right here. Right. That's enough. А тут можна перейти, я понял. Угу. Ну ладно, все тепер зрозуміло. Все тепер зрозуміло. Under fire! Repeat, I'm under fire! Ramirez is down! What do you mean, no reply? Raise them again. Yes. Ну ти як? Man, I'm hearing guns. God, take you! Це просто якийсь прикол. What do you mean, no? Та ти прикалуєшся, чи? Man, take you! Хвалять жорстко. Guns. Просто жорстко. What do you mean, no reply? Wait. Huh? You're hurting the hotel! You're killing the hotel! I need my pills! Sir! This operation concerns national security. The government will, of course, compensate you for the damage. But for the moment... You saw that! Go check on who the hell did that! Ти перевір. Чого ти тут стоїш? Чого вона тільки йде перевіряти? Блін, ну за шквар капець. Він мене спалить, якщо я піду з... Так, ховаємося. Ховаємося. І треба буде по Шуріку зразу ж після підриву. No sign of survivors. Over. Так, скоренько треба. Так, відкрив.
Whoa! Situation got worse. Commencing sweep. Command, fire doesn't seem to be. Man, we got a casualty, but no visual on the possible target. Шкода, що лишні вбивства, але ну його нафіг перепроходити. Той охоронець, звісно, зовсім не в тему туди поліз. Тихо. Якщо скоренько. Блін, а що я тут можу зробити? Сейву ніякого нема. Сейва взагалі ніякого нема. We got a situation. Possible intruder. Stay alert. We don't want to lose this guy. Come on. Ховаємося. Може тепер можна скоренько, як то кажуть, прошмигнути? Вон там той хер іде дивитися. Тут нікого немає, тільки той є. Ну давай попробуємо акуратненько прошмигнути. Поки вони там всі. Конечно, так безпалівно ламає замок при всіх, взагалі. Хорош, вийшли з того готелю. Have your men search the cornfield. Yes, ma'am. Listen up. We have orders to sweep the cornfield. Standard 2x2 grid formation. Move out. Over. Так, лишилося ще три. Ще три паскуди лишилося. Так, ну мені в поля треба. Мені треба в поля. Так, вон там, по-моєму, можна поміняти і собі маскіровочку зробити. Наскільки я пам'ятаю. Хорош, буду знати. Так, рухаємося далі. Command Sierra 6, car alarm in the vicinity. Permission to investigate, over. Copy that, on my way. Command, car looks untouched. Some fuse must have gone off. Так, одна подруга тут, а є. Ізі просто знешкодили ту монашку. Так, тепер рухаємося далі. Ще дві монашки лишилися. Одна там, одна там. Одна там, одна там. That's a Salafi, somewhere out there. Those eyes peeled.
Так, куди вона йде? Вона тут втікає. А там то я вже, по-моєму, знаю, як можна кокнути. Ти не хочеш десь піти щось перевірити? Периметр перевірити, ні? Во-во-во, давай. Давай-давай, десь в кукурузу йди. Так, а я йду сюди. А я йду сюди. Так, вона тут ходить. Тут той штрих втикає. Ага, тут можна сховатися. Так. Надіюсь, вона мене не запалить. Оп. Акуратненько наверх. Такс. Кирпичі це добре, от коли вона підійде сюди, треба буде їй на голову ту фігню скинути. Ті мішки. Так, не треба палити мене, не треба. Ти не хочеш сюди підійти, ні? Подружання. Ні, вона наразі йде. Ну, треба чекати, коли вона вернеться сюди. Інакше хваріків нема. Друзі. Така от фігня. Стоїть щось там, втикає. Що, хтось мене спалив чи що? Не поняв. А он іде. Stay put, hold the line. Ну давай, давай, ближче підійди. Все. На ізі. На ізі я її знешкодив. Тепер ще одну треба. Тут десь в полі там кокнути. Головне, щоб сюди зараз не перейшли перевіряти. Так, сейву тут немає. А було б добре, щоб був. Ну давай попробуємо злізти. Так, тут стоїть хер, тут перевіряючий хер, і можна в кукурузу знову. Так, тут можна на пугалі сховатися. Можна, але мені треба... Ні, фух, ото він мене... Зараз би зафейлився. Так, треба, щоб оцей чувак кудись пішов по... Поколядував. Keep your eyes open. Suspect might be close. На бутилку йди подивися. Whoa. Command, thought I heard something. Checking it out. Over. Давай, йди подивися, що то за бутилка впала, а я за той час перескочу. Hello there. Hello? І якось мені треба тут прошмигнути. Блін, а тут буде тяжко. Nice and easy, boys. Now let them come to us. Де палять жорстко. Ніяк не прошмигну. Ще би одну кокнути і все. Охоронців, звісно, як гімна. Я не маю чим відволікти. Ну давай просто так попробую. Оп. Є. Так, і треба вичекати момент. Вона там одна є. І задушити її. To all of us.
Surrender, and I promise we'll treat you honorably. No violence when I hear it. Gonna check it out. Yeah. I have reason to... Я чуть не зафейлився. Я мав її по красоті задушити. І чуть не зафейлився. All right, who's there? Show yourself. Так, мені тепер треба вийти, і тут якось... Charlie, copy. Roger that, glad to hear. Check your own help. Yes. Йоперний театр. Я не маю чим відволікти. Просто, блін. Давай-давай, десь відійди. Відійшов, хорош. Зовсім безпалівно, телефон треба було взяти. Вони тебе не чують, чувачок. Travis. I trusted you. You were given a mission, and you betrayed the agency. Хто з нас зрадник, алло? Пес. Проводять експерименти над дівчатами.